суть законопроекту. Я пропоную зміни до Закону України про кінематографію. Якщо ви пам'ятаєте, ми з вами зробили один надзвичайно суттєвий крок на захист українського інформаційного простору. Тоді, коли заборонили фактично російський інформаційний продукт, вироблений після початку російської агресії проти України у 2014 році, як санкційний інструмент, а також весь інший російський інформаційний продукт, який містить популяризацію органів влади і силових структур держави-агресора. Коли ми ухвалювали це рішення, колеги, було надзвичайно багато істерик про те, що все, не буде, що нам показувати по телевізору, все завалиться без російських фільмів. Ніякої трагедії не сталося. На щастя, нам вдається запускати новий український інформаційний продукт. Знімаються українські серіали, дуже багато українських акторів мають роботу. Дуже багато сценаристів сьогодні пишуть українські сценарії про українську реальність. Дуже багато режисерів і операторів мають сьогодні роботу. Але виникла проблема. Проблема пов'язана з тим, що українські закони завжди ті, хто зацікавлені у бізнесі і у проникненні російських інформаційних матеріалів сюди в Україну, знаходять такі маленькі шпаринки. Сьогодні у Москві існує ціла низка компаній, які, знаєте, на чому роблять гроші і бізнес? Вони виписують прокатні посвідчення про те, що серіал, який вироблений реально в 2014 або 2015 році, вироблений раніше. І з цією печаткою ці серіали потрапляють сюди, в Україну. Це та лазійка, яка в дуже хорошому законі, як показала практика, дозволяє тут, ну, комусь робити великі гроші в Москві, бо там цілі офіси існують, і я можу назвати досить відомих людей, які тепер сидять на цих грошах. А нас далі продовжують годувати низькоякісним російським милом про життя російської глубинки, де березки шумять, замість того, щоб знімати саме українські фільми. Але сьогодні я прошу закрити цю шпаринку. І це буквально одне слово, яке я пропоную як зміну до закону про кінематографію, які оприлюднені після 2014 року. Тобто, якщо цей серіал, ми бачимо, що він десь в Ютубі, в інтернеті, будь-де був продемонстрований в цей час, то, відповідно, він вже не може ні з яким прокатним посвідченням пройти тут. Одне слово для того, щоб фактично дати можливість нормально працювати закону України, політичну волю до якого український парламент продемонстрував, закону, який запустив українське кіновиробництво, закону, який став реальним бар'єром для російського інформаційного продукту. Ми готові і надалі захищати український інформаційний простір. Це питання як інформаційної безпеки, так і безпеки України як незалежної держави загалом. Дякую. Комітет з питань культури і духовності підтримує запропоновану законодавчу ініціативу та задля уникнення неоднозначності тлумачень термінів рекомендує таку редакцію змін до Закону України про кінематографію. Слова «та або опубліковані оприлюднені» замінити на слова «та або вперше оприлюднені» в дужках «продемонстровані». Це відповідає нормам, які виписані в Законі про кінематографію і абсолютно відповідає змісту закону. Я прошу не затягувати цей процес і прийняти цей законопроект в редакції, запропонованій комітетом, щоб уникнути тих спекуляцій, про які говорила колега Вікторія Сюмар, які, на жаль, існують в нашому телерадіопросторі. Дякую, закликаю всіх підтримати цей законопроект. Прошу голосувати, будь ласка, за основу і в цілому, в редакції комітету, яку озвучив голова комітету. Голосуємо. 237 – за. Рішення прийнято.